Головне питання, яке у мене стояло, це коли ми зможемо нарешті побачити міністра охорони здоров'я, бо ситуація виправилася після того, як звідти пішли Павленко і ще парочку замів, і Верховна Рада прийняла закон про можливість ліцензування іноземних ліків напряму, закупка їх українцями. Але залишаються інші питання, які не можуть бути вирішені за відсутності міністра. Ми отримали відповідь, що це є питання до Верховної Ради, мовляв, ми маємо затвердити, але це не зовсім так, бо має відбутися подання на кандидатуру міністра охорони здоров'я, тоді, звичайно, парламент прийме рішення. Але без подання сам парламент народити цю кандидатуру згідно законодавства нашого не має можливості.